Цього чоловіка звуть Павло Котенняткін. Його судові тяганини за право отримати закордонний паспорт за 170 гривень тривали півтора роки. Перший суд позивач програв, бо суддя вирішив, що цієї суми для оформлення документу замало. Другий суд проходив уже в іншому районі міста. Там позов Павла задовольнили частково. Працівники міграційної служби і після цього наквапили з оформленням паспорта, допоки Павло не нагадав, що за невиконання рішення суду передбачений адміністративний штраф. Ну, вони спочатку: ні, а я кажу, або ви виконуєте рішення суду, або не виконуєте. Тому що за невиконання рішення суду зараз йде адміністративна відповідальність, там йде дуже великий штраф. Ну, вони сказали: ну, ви нам оставляйте ваше рішення суду, наші юристи почитають, з ним ознакомяться, хоча у них копія є моя. Паспорт чоловіку все-таки зробили за ті самі 170 гривень. Зекономив пан Котенняткін близько 200 гривень. Каже, це була справа не грошова, а принципова. По Україні подібних судових справ було вже близько 10, тож унікальним борцем за свої права Павло себе не вважає. Зараз таких справ вже дуже багато і всі виграшні йдуть. Получается, человек, допустим, они дают 3 квитанции, человек их оплачивает, потом получает паспорт, подает на суд, и ему все, что кроме госпошлины, ему все возвращают. Валерій Татаренко, заступник начальника Бабушкінського РВДУ ГУМВС, де Павло отримував свій паспорт, каже, вся справа у зміні Кабінету міністрів деяких постанов. Коли Котенняткін подавав позов до суду, чинною була постанова Кабміну під номером 231, а зараз чинності набула інша, номер 152. Тож отримання паспорту лише за сплатою державного мита тепер вже колишня норма. Якщо в 231-й була сума 170 гривень держмито, то 152-й постанові Кабінету міністрів цієї суми немає зовсім. Там вказано перелік документів. Згідно пункту 22 встановлено перелік документів, який необхідний, і платежі. А платежі – це 170 гривень держмито, 87,15 послуги і вартість бланку 304 гривень 32 копійки – це біометричний паспорт. Все законно, все регламентовано постановами Кабінету міністрів і декретами. Тобто, якщо бачити в цьому корупцію, то це безглуздя. Юрист міграційної служби Марина Лєпша наголошує, з ніякими лівими фірмами вони не працюють та ніяких відкатів не беруть. І додає, якщо хтось звертається до посередників та оформлює документ за 1000 гривень, то проблеми самого замовника. А служба діє у рамках закону, зазначені яким тарифи оскарженню не підлягають. На сьогоднішній день немає жодних підстав видавати людям закордонні паспорти лише за оплату державного мита. Тому дії Державної міграційної служби цілком законно обґрунтовані та не підлягають зовсім оскарження. Саме тому міграційна служба впевнена, якщо хтось вирішить, як пан Котенняткін, отримати паспорт лише зі сплатою державного мита, у нього нічого не вийде. Адвокат Павла Василь Підлужний іншої думки. Юрист не заперечує, що постанови, які регулюють оплату додаткових послуг та їхня тарифікація, дійсно змінилися. Однак звертає увагу, що є одне але. Але оскільки не змінили основну постанову, яка регулює це питання, то я вважаю, що в даному випадку продовжує чинність своє рішення Верховного суду, яке є загальнообов'язкове до застосування, якому Верховний суд вже давав правовий висновок про те, що повинен при отриманні закордонного паспорту сплачуватись лише державне мито. Чи побільшає кількість таких борців за права, як пан Котенняткін, після цього сюжету, покаже час. А бажаючих оформити документ за 495 гривень простого та близько 600 гривень біометричного зразка сьогодні вистачає на щоденні черги. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.